Я приглядаю ваших касет, тим більше в цьому переконуюсь. Чого тільки в них не побачиш, не почуєш. Але одна справа – побачити, а зовсім інша справа – встигнути все це зняти відеокамерою. Автори наших наступних сюжетів встигли, за що їм щира від нас подяка. А ви дивіться уважно. Колю, що ти робиш? У тебе ж радикуліт. Дурниці, Люба. Поперек не болить, в спину не вступає. Це я вчора розігнутися не міг. А сьогодні... Люди добрі. Ну, а зараз нарешті настав момент, коли ми з вами дізнаємось, хто ж з учасників нашого конкурсу став фіналістом. Зважу на те, що бути фіналістом нашої програми не просто почесно, приємно, а це ще й матеріально вигідно. Тому що кожен з наших фіналістів отримує подарунок від компанії Panasonic. Отакий от чудовий відеомагнітофон. Та футболку з логотипом нашої програми від фірми Ascreen, ведучого вітчизняного виробника друку на футболках. Ну, а звісна річ, ставши фіналістом нашої програми, кожен з цих трьох претендентів має надію отримати головний приз нашого конкурсу – відеокамеру від компанії Panasonic. Усе це вирішиться через кілька хвилин. А поки що я пропоную вам подивитися перший сюжет фіналістів. А ми з вами приступаємо до перегляду третього сюжету фіналіста. Колю, що ти робиш? У тебе ж радикуліт. Дурниці, Люба. Поперек не болить, в спину не вступає. Це я вчора розігнутися не міг. А сьогодні... Отже, автори третього сюжету фіналісту, хто з вас буде представлятися і говорити? Я представлюся, я Грисенко Олександр, це Амірченко Роман, ну він, звісно, не мер столиці, але все одно. Ну от і все, він з Львова, я з Києва. Чудово, скажіть, будь ласка, цей чолов'яга, який зігнувся, він таки розігнувся, тому що я за нього переживаю дуже. Так, да, він розігнувся, це був мій отець. Ой, ну тоді передавайте йому побажання здоров'я і всього найкращого. І ваш приз також у вас. Один може взяти майку, другий може взяти відеомагнітофон. Я вас поздоровляю з перемогою. Я вас поздоровляю з перемогою. А зараз наша шановна аудиторія вирішить, хто ж з трьох фіналістів стане переможцем нашого конкурсу. Зустрінемося за хвилину. Нашого тижневого конкурсу. Це дуже важливо, тому що кожен з авторів цих трьох сюжетів стає володарем приза і отримує отакий от відеоплеєр. Не кажучи вже про футболку та кашкетик від наших друзів фірми Ascreen. Фірми, що прикрасить будь-який одяг і зробить це яскраво, сучасно і престижно. Ну, і що ще? А, так, я майже не забув. Той, кого наша шановна аудиторія обере переможцем, стає володарем суперприза нашого тижневого конкурсу і отримує відеокамеру. Отже, увага на екрани, і ми дивимося перший сюжет-фіналіст. Дядечку, ми де? На дискотеці? Та ні, малий, ми у церкві, на твоїх хрестинах. А чого ж ви танцюєте? Прости мене, Господи. Ти у памперсах, тобі не зрозуміти. Поруч зі мною автор першого сюжету фіналісту, який я назвав так, обрядові танці. Будь ласка, представтеся, хто ви, звідки, що робите? Поколодний Олег із міста Харкова, учусь в Національній юридичній академії. Скажіть, як юрист артистові, хрещеному батьку ці ось танці, що він танцював, малюку сподобались? Да, очень. Так, я поздравляю вас з виходом у фінал, ось ваша нагорода, а ми дивимося уважно другий сюжет-фіналіст. До тренувальних стрибків з парашутом приготуватися?
Перший пішов. Другий. Другий пішов. Нарешті з цими покінчено. Зачиняємо двері і на базу. Пане командире, там холодно. Пустіть погрітися. Команди повертатися не було. Пішов звідти, пішов! Господь бачить, не грішу, а все роблю за статутом. Поряд зі мною авторка другого сюжету фіналіста, який я назвав «Нельотна погода». Ви також представтесь, будь ласка. Тетяна Дорошенко, город Київ. Тетяна, скажіть, будь ласка, а яке ви маєте відношення до цього бідолахи? Ви теж стрибаєте з парашутом? Ви знаєте, ні, це мой муж. Це він стрибав? Так. А хто ж його тоді викидав? Його друг. Оце так, друзі. Пороздоровляю вас. А, тепер зрозуміло, чому чоловік сам не прийшов до нас у студію. Ну, він нормально приземлився? Так, все нормально. Дякую і поздоровляю вас з виходом у фінал. А ми дивимося третій сюжет фіналіста. А зараз підіб'ємо підсумки навчального року. Учень 10 класу Сірко Шариков залишається на другий рік. Атестат про середню освіту вручається Пушку Трушкову. Вибач, Шариков, не вийшло з тебе відмінника. Відбула тебе твоя спадковість. Це автор третього, останнього на сьогодні сюжету, який я назвав «Собача грамота». Ви також представтеся. Ну, мене звати Гриценко Олександр. Для друзів я Грицик, я з факультету ФАРЕО, а об інституті не стоїть і говорити. Ну, от і все, що о себе. Дякую, цього теж немало. Ви мені скажіть, будь ласка, що це у вас за школа така була, що в ній собаки вчаться і люди? Ви знаєте, це звичайна школа, а... А тут зовсім звичайна школа, де вчаться і собаки, і люди? Так, це звичайна школа. Які вчаться звичайні діти і звичайні собаки. Іноді вони спілкуються разом. Я вас поздоровляю з виходом у фінал. А ми, так, а ми з вами зустрінемося за хвилину. Саме за цей час наша шановна аудиторія вирішить, хто з цих трьох сюжетів стане переможцем. До зустрічі!